Договір про співпрацю у сфері управління мережами централізованого водопостачання та водовідведення сьогодні підписали луцький міський голова Ігор Поліщук та голова Боратинської громади Сергій Яручик. Відтепер комунальне підприємство «Луцькводоканал» візьме на себе обслуговування і сусідньої з Луцьком громади. Утримувати своє комунальне підприємство для Боратина є фінансово затратним і неправильним з економічної точки зору. До слова, на сьогодні Луцьк має одні з найкращих показників якості води в країні. Ми даємо можливість їм підключатися до наших мереж водопостачання, до наших мереж водовідведення. В свою чергу вони інвестують кошти в наше обладнання, в наше підприємство «Луцькводоканал». Зокрема, ми домовилися про 30 мільйонів гривень, які будуть проінвестовані в найближчі 5 років, причому 15 мільйонів гривень з цих коштів буде проінвестовано в підприємство в цьому році. Це дасть нам можливість оновити обладнання, ще більше зробити якісну послугу. Сергій Яручик зазначив, що підписання меморандуму про співпрацю – це додаткова перевага як для мешканців, так і бізнесу, що є на території громади. Мешканці до цього готові, тому що навіть наша Боратинська громада вже в бюджеті заклала кошти, і ми будемо перші кроки робити для того, щоб взяти технічні умови, прокласти центральні труби каналізування, і після того тільки наші мешканці зможуть уже під'єднуватися і підключатися. Тобто перший крок все-таки зробить Боратинська громада, Боратинська сільська рада, і перші гроші підуть з бюджету Боратинської громади. Жителі громади вже беруть технічні умови на підключення до водопостачання, тому що центральні водопроводи прокладені у нас і в Ірванцях, і в Боратині, і в Новоставі, і в Голишеві. Луцькводоканал вже співпрацює з жителями нашої громади. Сьогодні ми будемо брати, завтра будемо брати технічні умови і розробляти проекти. Ми вже бачимо свої плани в інших населених пунктах. Я переконаний, що так повинно бути, тому що цей приклад не тільки повинно бути в нашій Україні. Ми вже вивчали досвід і за кордоном, особливо німецькі громади. Навіть рік тому я повернувся і бачу, що реалізація таких проєктів дуже поширена саме за кордоном. І чому сьогодні не скористатися? Навіщо кладати з бюджету великі гроші з одного бюджету з другого, а фактично реалізовується один і той самий проєкт? Проєкт розпочнуть реалізовувати спочатку в приміських територіях, поетапно охоплять і всю громаду. Луцькводоканал закликає мешканців Боратинської громади стати офіційними користувачами послуг. Для нас це додаткова відповідальність, але ми до цього готові, тому що ми так завжди працюємо. Вже Боратинська громада розробила ряд планів по прокладанню магістральних водогонів, систем водовідведення по вулицях. І коли це все з'явиться, тоді вже люди будуть безпосередньо приєднуватися до цих мереж, але отримувати наші послуги, тому що там буде бігти наша вода, або ми будемо відводити ці стоки. Але ці всі мережі вони будуть будуватися вже безпосередньо за бюджетні кошти або за інші кошти Боратинської громади, лише буде наша послуга. Договір співпраці підписаний на 10 років. Згодом сподіваються на продовження.